За тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електромережі, зайнялися декорації, обладнання, меблі в великому залі на першому поверсі шестиповерхової будівлі розважального закладу. Ще до прибуття основних сил адміністрація закладу організувала евакуацію відвідувачів через основні і запасні евакуаційні виходи. Одночасно приступивши до гасіння пожежі наявними первинними засобами пожежогасіння. Цей об'єкт підвищеної уваги, тому що ми знаєте, що ми відкрили дитячий комплекс, тому ми повністю обезпечуємо автоматичною системою пожежогасіння. Без цього просто неможливо. Площа пожежі на момент прибуття рятувальних підрозділів складала 100 квадратних метрів. Швидкому розповсюдженню вогню сприяла велика кількість легкозаймистих матеріалів приміщенні. Вогнеборці в складі створених ланок газодимозахисної служби оперативно ліквідували пожежу та організували пошук постраждалих на верхніх поверхах будівлі. За допомогою двох автодрабин постраждалі були успішно евакуйовані з верхніх поверхів. Через те, що пожежа була складною, додатково був задіяний автобус газодимозахисної служби для забезпечення належної безперервної роботи та своєчасної заміни апаратів на стисненому повітрі. Після практичної фази навчання з адміністрацією та персоналом спортивно-розважального закладу проведено додатковий інструктаж щодо дотримання правил пожежної безпеки, користування первинними засобами пожежогасіння та порядку дій при виникненні пожежі. Всього до навчань залучалися 36 рятувальників Держслужби з надзвичайних ситуацій на 8 одиницях пожежної та спеціальної техніки. Як показали спільні навчання, такі відпрацювання стали новим підходом у взаємодії Держслужби з надзвичайних ситуацій та бізнесу. Наша задача навчити рятувальників краще працювати в таких умовах, а також працювати у всі можливі нестандартні та нештатні ситуації. Крім того, подібні тренування організовані в кожному районі області та хід їх проведення знаходиться на особливому контролі у керівництва територіального управління МНС. Вони сприяють не тільки підвищенню рівня професійної майстерності особового складу, а й змушують керівників об'єктів з масовим перебуванням людей звернути увагу на усунення наявних порушень, правил пожежної безпеки та дотримання вимог до безпеки персоналу та гостей.